Соломія Бобровська, народна депутатка від фракції «Голосу», з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Соломія. Доброго дня, вітання вам. По-перше, ваше розуміння, наскільки дієве ось таке звернення і чому до Сполучених Штатів воно також адресовано? Тобто, намагаюся зрозуміти, ну, Європейський Союз зрозуміло, да, тому що це безпосередньо з їхніми інтересами пов'язано. А що може зробити Сполучені Штати по факту, коли Байден каже, 90% вже добудовано? Ну, по-перше, я почала з того, що насправді, як на мене, теж в заяву, яка була вчора опублікована і прийнята депутатами фактично консенсусом з усіх фракцій, вона є дещо запізнілою. Попри те, що ми мали таку заяву в травні, але будемо відверті, 2 роки останніх, коли прийшов новий парламент, то робота, темп роботи по Північному потоку 2, він фактично знизився. І вчора це було, ну, насправді останні спроби, превентивні інструменти були застосовані для того, щоб нас заслухалися і була якась реакція. Про те, що ми бачили ряд заяв конгресменів про те, що вони проти Північного потоку 2 застерігали не укладати угоду, не виходити з підтримкою Байдена Північного потоку 2. Північний штат є нашим стратегічним союзником. Власне, як, до речі, і Китай. Бачимо останнім часом, Україна рухається ще й ту сторону. І безперечно, для нас це була остання фактично така опора для того, щоб не допустити можливість запуску і добудови Північного потоку. Це перше. І друге, я для себе зробила висновок, і мені так виглядає збоку, що насправді це такий Будапештський меморандум 2, спроба через компенсаторний механізм, через фінансовий механізм просто фактично Україну посунути в бік. І як на мене, наразі, на жаль, мабуть, має констатувати, що ця битва нами програна. Пані Соломія, ви теж підписалася, річ утім, під цим зверненням. Чого ви очікуєте безпосередньо від США? Тому що ваші колеги зараз там, і вони наполягають від конгресменів заборонити сертифікацію російсько-німецької труби. Ну, от роз'ясніть, будь ласка, якими механізмами ця заборона має відбутися? Що має зробити США безпосередньо? Ну, йде в першу чергу мова про санкційну політику, але, власне, ті колеги, які працюють з конгресменами, ці конгресмени і дали вчора заяви, всі ряд було заяв, більше, мабуть, 20 від конгресменів про їхню позицію щодо Північного потоку 2. Наразі цього механізму я вже не бачу, тут чітко прописано в угоді, і це було заявлено ось в комуніке про те, що за умови агресії, за умови невиконання Росії домовленостей і так далі, будуть застосовані певні санкції, і плюс Штати, Німеччина докладуть свої зусилля виконання Мінських домовленостей і влагодження ситуації на Сході. Це все речі, які ми, мені здається, проходили в 96-му році, і потім з Тузлою, а потім в 2014-му році, які не діють. І створювати енергетичний фонд, куди Німеччина складе 75 мільйонів, і, власне, я не здивуюся, якщо вони закуплять свою ж технічні забезпечення німецьке, нам сюди і продадуть. Так, я зрозуміла. Пані Соломія, ну от введення санкцій, це зрозуміло, це оптично, розумієте, можна ввести санкції проти якогось там дочірнього російського банку, який там, ну, я вже так перебільшую, там, в Мексиці, наприклад. А от більш конкретні санкції в чому? Відключення від Свіфту, наприклад, да? Щоб конкретно могло вдарити безпосередньо по тим, хто вкладається в цей північний потік? Щоб... Ну, от, власне, про Свіфт ви абсолютно праві, тому що саме цей момент весною, коли була потенційна загроза для України, про це почалася йти мова. Санкції проти окремих політиків, громадян Російської Федерації, компанії і так далі, вони є відносно дієвими. Але ну, і вони вже є, по суті. Ну, чого більше можна дати? І вони вже є, абсолютно. Але і я про те, що... Тут я додам, просто пані Соломія, перепрошую, що перебуваю. Санкції вже були вводилися, да? Ну, це просто відтягнув процес побудови Північного потоку 2. Тобто ми бачимо, що вони не працюють. От, питання по тому, що, наприклад, і Свіфт, я особисто не вірю, що вони будуть... Вони можуть бути застосовані у разі, якщо Росія порушить свої домовленості. Але Росія їх порушить. І в 14-му році ми побачили, як фактично ніхто не відреагував жодним чином на окупацію, анексію Криму і окупацію Донбасу. Просто тому я намагаюся зрозуміти, чи є у наших депутатів конкретне бачення, чого вони хочуть, чого вони вимагають. От чого я хочу почути.
Вимога була не запуск Північного потоку 2. Другий варіант не розглядався. І жодні компенсаторні механізми теж, в принципі, не стояли на порядку денному. Тому що для нас план Б, він фактично програшний. Тобто, а якими цими механізмами не запустити, ну, Україна не бачить, да? Ну, ми настоювали на позиції, для нас це було таким переконливим таким оплотом, якби Штати не йшли на цю угоду і не мали консенсус з Німеччиною по запуску Північного потоку. Зрозуміло. Пані Соломія, розкажіть більше, як це все відбувалося, хто був ініціатором такого звернення, як підписувалися, скільки на це пішло часу? Насправді, у нас працює група, яка займається Північним потоком 2, і це спільно з Нафтогазом, із депутатами, із експертами, які працюють в цій темі. Відповідно, всі намагалися працювати дуже злагоджено, однаково і синхронно. Для того, щоб фактично на всіх флангах було чути позицію про Північний потік 2. Тому, коли вчора почалася активізація, і ми розуміли, що вже угода буде от-от оприлюднена, то, безперечно, всі терміново звітувалися на комітет, воно було одноголосно підтримано, підписано, і фактично в скорому часі зразу ж вийшло ввечері, опубліковано було. Комітет, я правильно розумію, ініціював? Так, комітет ініціював, хоча я наголошую, що в травні місяці нам було подібне звернення до Конгресу Штатів щодо Північного потоку 2. Ну і наостанок, пані Соломія, чи буде, можливо, схоже звернення щодо хоча б переносу дати зустрічі Зеленського і Байдена? Бачимо, є така ініціатива від конгресменів США. Так. Може, тут же і депутати Української Верховної Ради долучаться? Дискусії не було. Давайте будемо відверті. Монобільшість не підтримує таке звернення у випадку, якщо це не буде прокомуніковано або ініційовано з вулиці Банкової, але безперечно є логіка і сенс в наших колег з Конгресу, які сказали про те, що їх не буде фізично в Вашингтоні, було б добре, щоб перенести після 20 вересня на цю зустріч. Це очевидно логічно. Але й в мене застереження по відношенню до цієї після зустрічі. Після 20 вересня, не раніше, краще. Або раніше, до 7 серпня. Я не знаю, яку дату виберуть, навряд чи 7 серпня це можливо. Але питання в іншому, наскільки ця зустріч буде легітимізувати і погодиться президент на те, що фактично відбулося між Штатами і Німеччиною. Чи фактично відбулося? Далі ще будемо обговорювати. Дякую вам, пані Соломія. Соломія Бобровська, народна депутатка від фракції «Голосу», була із нами на зв'язку.